Доброго дня. Ще раз дякую за можливість виступати. Я викладаю польську і українську історію на Warszawskim університеті. Моя доповідь буде про вивчення України у Польщі перед війною, під час війни і як це змінювалося. Також я розповім, як я сама залучаю temu winy do moich par z polskimi i ukraińskimi studentami. Także Польща є одною з цих країн, де існувала українська філологія поза межами України. Так що ця дисципліна існувала і досі існує. Ще вивчення було в міжвоєнний період, заснували його прихильники польсько-українського поєднання, і для того потрібна їм була якась установа, около якій можна було зосередитися. Зараз українська філологія майже у кожному більшому місті в Польщі. Так що це Краків, Познаń, Szczecin, Wrocław і з'являється і більше, і теж бажаючих більше. Я сама не закінчувала української філології. За моїх часів 15 років тому у Варшаві рівень був дуже низький, викладачі були тільки поляками, теж рівень викладання української мови був теж низьким, так що я вирішила вивчити українську мову сама і теж сама за фахом історик і також займаюся соціальною наукою. Дуже цікаво, що зараз українська філологія поєднана з іншими дисциплінами, і тут видно, що тут є дуже різні студенти. Є українські студенти, які вибирають українську філологію у Польщі, і є польські студенти, які обирають українську філологію також. І для цих українських студентів створені, офіційно не створені окремі програми української філології для українських студентів, але це так виходить, що там майже тільки українські студенти, бо це поєднання української філології і іноземних філологій західних, типу вона поєднана з вивченням англійської, французької, іспанської, так що після таких студій можна стати перекладачем, на przykład з української на англійську. Ну, для поляка це було важко, правда, вивчати перекладати з одної іноземної мови на другу іноземну мову, але це такі програми теж є. Теж з часів перед війни теж є програми, де поєднуються філологія українська і російська. І ці програми зазвичай спрямовані на поляків, які вже хорно вивчили, правда, кирилицю, і тоді, правда, хай буде ще одна словенська мова, хоча ми тут знаємо, що це наслідок колоніального мислення, так? Теж є такі гібридні програми, як культурологія, як українознавство, наприклад, культурознавство Європи Środkowo-Wschodniej і так далі. Цього насправді є багато. У самому Кракові є таке українознавство, є українська філологія плюс вивчення російської і ще chyba європеїстика. У Warszawskim університеті теж є декілька програм, де можна вивчити Україну. І затем стоять теж різні, я б так сказала, з англійської agenda, так? Різні агенди. Тут, наприклад, Університет Śląski в Катовіцях, тут все перемішано і повна суміш, так? Тут маємо Україну, Росію, Білорусь, так дуже, правда, радянсько і постколоніально. І так, маємо і День вишиванки, і Масленицю, і літературу східньослов'янську, так?
Także i widno tu taka, prawda, troszkę polski orientalizm i baczenia schodu, prawda, baczenie troszkę takich kresів, prawda, все має бути казково, екзотично і яскраво і кольорово, так? Це те, що виглядає привабливо для поляків. А тут, наприклад, ми маємо Poznań і тут кожен майже може собі обирати так, як хоче. Тут маємо і російську з англійською, і самоукраїнську, і українську з англійським. На кожен смак, на кожну ідентичність ми маємо різні філології. Кажуть, що в Познані ця філологія українська, вона найбільш традиційна і найбільш така поглублена, так кажучи. Так, я знайшла теж, дивилася, зробила свій маленький research, маленьке дослідження, що в Польщі буває теж українська філологія, яку можна вивчати на приватних університетах. І тут, наприклад, дуже цікаво пояснює такий приватний університет, де можна за гроші вивчати українську мову і отримати ступень філолога. І тут, типу, зрозум українських mieszkańców Польщі, типу, пізнай своїх українських і пізнай українських співмешканців Польщі. Тут цікаво, що теж включена в програму цього університету російська філологія. І тут взагалі не вказана Росія і росіяни. Це типу, що це типу люди за нашим східним кордоном, вони у нас є, ці російськомовні, ну і з ними треба якось спілкуватися. Крім того, наші батьки, наші дідусі, бабусі дуже добре знали російську мову і без посередників могли спілкуватися ось з російськомовними. Тут теж цікаво, тут видно зовсім іншу адженду, правда, політичну програму. Тут видно, що катедра українознавства, це Jagielloński університет в Кракові. Перша інформація – це те, що вона сама відлучилася з Інституту Росії і Східної Європи. Це перша інформація, і це багато підказує. І те, що вона самостійна, ще від 2005 року. Теж дуже така дуже політична програма «Східні студії». Ну, питання, що це є Схід? Для Польщі Схід, ну, це колишні території Речі Посполітої. Я погоджуюся, що це дуже постколоніально. І це називається студія сходня. Це ще засновано за часів руху Солідарність в 80-х роках. І це досі це існує, ті самі люди, майже 30 років. І це таке місце, де половина студентів поляків, половина студентів типу з країн, ну, умовно, Сходу, так? Була Росія, Україна, Білорусь, зараз це зазвичай приїжджають українці і їм пропонують стипендії. Але це таке більше мало бути примирення. Зараз я б сказала, що це більше як вивчення польського бачення Сходу, або України, я б так сказала. І це теж є такий центр, який дуже близько уряду, і тому що він близько уряду, він завжди отримує багато грошей. І його агенда теж дуже пов'язана з тим, яка політика уряду, і вона постійна. До України, значить, вона підтримує самостійну Україну, але при тому, ну, ми маємо тут величезну, правда, асиметрію засобів і сил між Польщею і Україною. І з цією асиметрією, ну, не завжди виходить, та політика не може змиритися. Наприклад, приклад фермерів, правда, якими Польща не зацікавлена, щоб розв'язати цю проблему, так, чи кордонів. Якщо ми маємо tu Studium Europy Wschodniej, też Centrum Mieroszewskiego, це теж урядова організація. Раніше вона займалася російсько-польським примиренням,
Але після початку війни вона змінила назву на Мірошевського. Ну, так дуже цікаво, правда, як війна впливає. Я була колись на їх літній школі, і це було таке дуже гарна, так само як студіум Європи Сходньої. Це передусім місце, де ти можеш зустріти людей зі Східної Європи. Я перших росіян я зустріла, коли мені було 24, і це було студіум Європи Сходньої, і це було для мене, ну, для українців це нормально, для мене ну, це був такий досвід відкриття. Для поляків це російська мова мого покоління людей, яким більше 30, ну це якісь відкриття і зусилля, щоб зустріти росіянина або почути російську мову. Так що центром Мірошевського у них була така більш те, що ми називаємо identity politics. Тут Польський інститут справ міжнародних, Польський інститут міжнародних справ, це think tank для міжнародної політики, і так само Ośrodek Studiów Wschodnich, Центр східної політики. Так само це все тісно пов'язане з польським урядом. Так. Я, може, перейду до того, як вивчається історія так в дуже загальному плані в польських школах або в польських університетах, де все зосереджено на польській історії. Так, подібно як в Україні, на університетах існують курси у польської історії і історії світової. І до того якісь окремі курси typu жіноча історія або історія міста. Я навіть зробила такий курс, я можу потім надіслати на Ютубі, де пояснюю як взагалі, як висвітлюється Україна в історії Польщі в загальному гранд-національному наративі. Вона з'являється з Руссю. Натомість ну, не обговорюється, чи це Україна, чи це Росія. Насправді більш існує такий пострадянський наратив, що це те, що потім створило Білорусь, Росію, Україну зазвичай, так? А те, що підкреслюється, що польський князь, потім король, поїхав коли він напав на Київ, він зробив щербину в своєму мечі на золотій брамі, на золотих воротах у Києві, і звідси тут щербина в цьому мечі, і цей меч потім вживали до коронування польських королів. І, до речі, цей меч зараз вживають, на жаль, польські націоналісти на різних походах і маршах. Так що це перша така згадка, потім Люблінська унія і Річ Посполита, і зараз такий загальний гранд-наратив такий, що це там було багато народів, ми всі любили один одного. Який в другий бік, так? Раніше, правда, Україна не існувала, зараз це дуже так ідеалізовано, так? І для тих, кому залежить на польсько-українському примиренні, в Польщі вони часто покликаються на те, що у нас була спільна держава. Потім козаки. І на відміну від російської історіографії зараз домінує позитивний міф козаків в Польщі. Теж романтизм і креси. Ну, більшість польських поетів творила і описувала регіони, які зараз це Литва і Україна. Так що правда, Словацький, Шайноха, Sienkiewicz, Запольська, Конопніцька, ми це читаємо в школі, але ну, насправді вони описують реальність інших регіонів, як Україна, Білорусь і Литва. І Волинська Рязаніна – це така дуже важлива подія. В Польщі майже кожна дискусія, вона закінчується якраз і тим. Так, тут Polska, тут ідеалізований такий міф козака, який досі в польській мові існує вислів як «ти козак», це означає, no це людина
ale z ciebie kozak, наприклад, це означає, що ти смілива людина, самостійна і вільна. Ось. І тут 19 століття Юзеф Бранд особливо любив малювати козаків. Теж цікаво, студії над козацтвом – це chyba найбільш розвинена дисципліна вивчення українських тем у Польщі. І це цікаво, бо багато людей, які таких більш патріотичних поглядів, вони часто одночасно вивчають і польську гусарію, і українських козаків. Якось їм це не зовсім те, що вони колись були зовсім по різних боках історії, зараз їм зовсім якось не перешкоджує в захопленні цими темами. Так. Я перепрошую, пані Ельжбето, 5 хвилин ще. Добре. Тому- Зараз я переходжу до того, який мій підхід. Значить, я викладаю курси, різні курси про народ, про нації, націоналізм, теж саме про історію України, теж про, це називається польською науки помocniczych історії. Це типу методологія джерелознавства, можна так сказати. І те, що я стикаюся з такою проблемою, що насправді небагато джерел, таких навіть ключових джерел українських перекладених на польську мову, так що мені приходить самостійно перекладати. А ці, які є, де висвітлена Україна, там існує імперіальний або колоніальний дискурс. І це треба на це студентам звертати увагу, так само на різні національні дискурси, які з'являються в джерелах про Україну, теж класовий аспект, що, наприклад, те, як шляхтиці, польські шляхтиці дивляться на Україну, тут треба підкреслювати, що це були люди іншої групи, теж гендерний. Тут цікава справа, бо, правда, в Польщі головні поети – це Słowacki i Mickiewicz. W Україні також існує Леся Українка. Ну і так, як Шевченка і інших чоловічих поетів перекладено, так Лесі Українки це з'явилося тільки за часів війни. Я може ще покажу мій силабус. Так, коротко. Може презентацію, яку я найчастіше використовую на різних курсах. Це про алфавіт, про азбуку. І для поляків загалом, на жаль, руський мір – це кирилиця, бо це для них чуже, цього вони не розуміють, їм це дуже складно вивчити. Я кажу про молоде покоління. Так що, щоб їм показати, що це кирилиця, це не руський мір, бо це російська мова, українська, для них це все чуже, щоб ви зрозуміли, що це кирилиця. Я так не вважаю, звичайно. Це такі просто свідомості людей так існує. Я їм показую, як кирилиця використовувалася до русифікації Поляків після Січневого повстання. І тут їм показую, наприклад, Міцкевича, який був написаний кирилицею, і намагаюся прочитати, щоб вони бачили паралель, щоб вони не думали, що це кирилиця, це стосується тільки східних слов'ян. Так, і тут, наприклад, показую теж українську мову, яку записували самі поляки зі слухом. Значить, вони її розуміли, просто записали латинкою. І тут якраз етнографічне джерело, яке показує, що польська мова була різноманітна. Тут ми маємо теж інший, тут якраз більш лемківський чи українська. Тут, але щоб поляки більше розуміли один одного і також інших співгромадян, які говорили, наприклад, українською мовою. Так, вони теж читають полеміки з 19 століття, які я їм перекладаю, або
ці, які були писані і польською мовою, де висвітлені різні аргументи приймати кирилицю, не приймати кирилиці. Тут я їм даю різні приклади. Ой, їм показую теж, чим відрізняється українська кирилиця, що є ця літерка І. От тут приклад Львова, що він не такий націоналістичний, як зазвичай люди думають в Польщі, що навіть є напис польською мовою, але нема російською мовою. Тут показую symboliku literki bukwy J i bukwy I. I тут wiersz про букву І. І те, що для поляків дуже звучить паралельно і дуже звучить знайомо, це літера, яка на стінах. Те, що українці під час окупації вони малювали букву І на стінах, це полякам нагадує букву ПВ з часів Варшавського повстання. І тоді, я думаю, вони запам'ятають цю букву І і вже розуміють, що не все так просто. Так, і що це теж позбуваються такого бачення з верхнього і постколоніального. Так. Ще маю хвилинку, чи вже ні? Нічого. Ще Так, хвилинку. добре. Я ще покажу, може, так. Це мій силабус, він польською мовою, але я тут розповім, може, хвилинку. Тут, наприклад, я вписую історію України і сучасну війну в такі контексти, які студенти знають. Наприклад, тут розділи Речі Посполітої. Зазвичай студенти вивчають центральну Польщу. Я тут показую, як Росія входила на територію України. І тут, на щастя, професор Портнов публікував статтю польською мовою, так що ми її читаємо. Я теж, тут мій переклад рескриптів і маніфесту цариці з російської мови, і я їм показую Путіна, наскільки його промову, наскільки це подібно, правда? Це виправдання, щоб навести порядок, тут анархія, а ми вам приведемо справжню державу. Тут міф Галичини, тут про якраз те, що я казала, руська трійця і українська азбука, чому українці вибрали азбуку кирилицю, не латинку, бо це те, що дуже часто поляків турбує, вони запитують мене, коли врешті-решт українці перейдуть на латинку, щоб ми їх краще розуміли. Правда? Тут таке питання, таке контроверсійне, звичайно, чи Іван Франко міг стати Поляком, так? І тут про селянство і українство. Я теж завжди запрошую двох українських викладачів з різними темами. Тут ми читаємо Кобзара Тараса Шевченка, так що це вже більш така класика, але їм це дуже подобається, полякам дуже подобається Шевченко, особливо людям з різних меншин. Для них це взагалі дуже досіє. Шевченко має універсальний такий емансипуючий потенціал. Так що вони всі дивляться на Катерину і вони плачуть, так, правда, що бідна Катерина, як ми. Так, далі ми читаємо в моєму перекладі Михайла Хрушевського, звичайно, схему руської історії, як такий антиімперіальний маніфест. І дивимося на аргументи, чому Україна – це не Росія. Далі соціалізм і фемінізм. Я не знаю, чи я це вдало зробила, бо насправді про фемінізм і соціалізм не так багато написано, так, щоб це я могла дати студентам прочитати. Далі про українофілів дивимося, на польських українофілів критично, так, і
їх ідентичність, яка була на межі. Теж читаємо статтю про те, про таку пісню, може в Дніпрі вона невідома, але в Польщі, на Західній Україні вона дуже відома «Гей, Соколи». І дивимося на історію цієї пісні, що це не суто польська пісня, це польсько-українська пісня, як ці різні елементи там взаємодіють. І я їм навіть зробила цілий, я це зазвичай перед Новим роком ці заняття проводжу, і у мене тут весь список різних каверів різних, і теж каверів з часів війни, щоб вони розуміли, що ця пісня зараз в Україні має зовсім інше значення. І це їх дуже, ну, це завжди так, ну, зрушує їх, так. Далі маніфест, ми читаємо маніфест Антонowicza про «Вогнем і мечем». Це я їм зробила переклади, вони дивляться, чому українцям не подобалося, або досі не подобається, як висвітлюються, правда, українці як варвари з огнем і мечем. Ну і цей дискурс, правда, огнем і мечем, вони досі існує, так що це теж хороша спроба пояснити багато того, що відбувається, і далі негативний стереотип українців в Польщі. Далі ми теж читаємо книжку БВА, це про українське кріпацтво і польську шляхту, така книжка, яка була в свій час дуже контроверсійна. І ми закінчуємо Лисаком Рудницьким, тягаром історії. Ну і цей тягар історії, і те, як такий синтез, як українці дивляться на польську, і для студентів дуже незвичний. І знову треба робити паралель Польща і Росія, щоб вони зрозуміли, що для українців часом Польща була те саме, що для поляків Росія. Так. Ну так, і тим я, може, закінчу. Дякую дуже за увагу.